Добрий ранок! Вітаю вас у новому відео. З чого ж розпочався мій ранок? Мій ранок розпочався не тільки з кави, а з того, що я прокинулась з болем у правому вусі. Це жахливо. Я цілу ніч крутилася то направо, то наліво. Коли я направо лягала в сторону, я намагалася знайти той ракурс, не знаю, те положення, де б мене не боліло вухо. Я ніяк не можу відійти від своєї хвороби. Горло мене вже не болить. Я вже майже не кашляю, але ще все-таки кашляю. І мене дуже турбує нежить. І тепер почало турбувати вухо. Якщо чесно, то я вже думала, що коли в мене я вже майже не кашляю і турбує нежить, я думала, що ще трішки і все, я одужаю. Але тут сюрприз, підключилось моє праве вухо. Я прокинулась, чоловік пішов з собакою гуляти, і я ще трішки лежала. Потім, коли чоловік прийшов, я кажу: подивися мені в це вухо, що там відбувається. Він каже: а там все спухло. І я розуміла, що там щось не так, тому що в мене таке відчуття, ніби все вухо заповнене. І насправді я на нього майже не чую. Все, що я чую в цьому вусі, це як б'ється моє серце. Все. Я більше нічого на нього не чую. Я така: окей, записуємось до лора. Як добре, що в Україні, що в нас можна записатися сьогодні на сьогодні. І от зранку чоловік зателефонував і записав мене на вечір на прийом до лора. Я вже гуглила, що це може бути. Ну, знаєте, це як завжди, стандартно, самі собі ставити діагнози, але я хотіла хоча б приблизно розуміти, що це може бути. Що чому так спухло вухо, ну і відповідно це якесь інфекційне захворювання, ну якби все в нас тут пов'язано між собою, все на всьому зав'язано. І це може бути якась інфекція. А ще, оце коли чоловік пішов гуляти з собакою, і я ще лежала в ліжку, я не спала, я вже собі просто лежала, і тут чую, хтось стукає в двері. І не так, легенько, бо в нас немає цього дзвінка, ми його не робили, мене це дуже сильно дратує. Кому дуже треба буде, а до нас, майже ніхто не ходить, ми і домофона не ставили насправді. Бо насправді немає в цьому потреби. І немає цього дзвіночка. До нас постукали, але постукали не так легенько, так тук-тук-тук, а так прям туф-туф-туф. Я така думаю, хто це може бути? І знаєте, як відповідно, як доросла людина, як я могла зробити? Звичайно, я зробила вигляд, що нікого немає вдома. Але просто я не хотіла вставати, не болить це вухо, загальна слабкість, думаю, я не хочу. А там нічого важливого насправді не було, це ходять, перевіряються показники. Тому що я зайшла ще, коли тільки постукала, я зайшла в Viber в групу будинку, чату будинку, і зазвичай охорона пише про те, що зараз будуть ходити контролери, стукати в двері за показниками. Тут ніхто нічого не написав. І я така, я не знаю, хто це може бути, я так не відкриваю. Це теж, знаєте, в мене травма дитинства, в мене все з дитинства. Чому я так не відкриваю двері? Тому що один раз мене налякали. Це не було дитинство, це був підлітковий вік. Я сиділа на кухні, щось їла перед тим, я ще знаю, що тоді я мала йти до стоматолога. Я сижу, щось собі перекушую перед тим, що в мене потім слюні не текли. І тут я чую такий прям звук в двері, дуже сильно гучний, прям з кулака. І я підходжу до дверей,
типу, щоб подивитися в вічко, в глазок, напевно, що вічко по-українськи, і хтось його закриває рукою. І далі продовжується це. Мені настільки страшно стало, це взагалі. І тому після цієї історії я так не відкриваю двері, якщо там я попередньо не була повідомлена. Мені страшно. Тим більше, якби ще була собака, то окей, можна було б. Але чоловік якраз пішов гуляти з собакою, то І ще, до речі, друга ситуація, що я вам про двері розкажу. Так вже зайшла тема. Це те, що одного разу так ходили, стукали, перевіряли, хто є вдома. Це був період свят, здається. Це ще було до повномасштабного вторгнення. І отак стукали, перевіряли, хто є вдома. Потім виявилося, що це були грабіжники, і вони в одному будинку винесли квартиру. І тому ось так такі історії в мене пов'язані зі стуками в двері. Мене болить це вухо. Звичайно, ви ж могли забути за тих 7 хвилин, що я тут говорю. І мене болить повністю все ось так і я навіть не можу відкрити нормально рот, щоб поїсти. Я собі зробила протеїн. Перший раз зробила на молоці, тому що я завжди роблю на воді. Мені так більше подобається. Це зробила на молоці, на безлактозному. І в мене ще ванільний протеїн. Він є нейтральним, якщо чесно, бо зазвичай є такі протеїни прямо дуже солодкі. Цей нейтральний і з водою він просто супер, мені подобається. Але так як я не можу їсти, я з'їла оце кусочок сирничка, попила кави. І я не знаю, що я ще можу поїсти. Можу якийсь супчик поїсти, я можу собі запарити мівінку, але я не хочу. Тому я думаю, зроблю собі протеїн з молоком, воно так трішки буде, я подумала, ситніше. І я його збила, а воно таке солодке. Молоко збилося, воно ще солодше стало саме молоко на смак. Тому що коли ти навіть безлактозне молоко, воно само по собі солодше, ніж звичайне молоко. А тут я його ще й збила, ще й з ваніллю. Воно прям солодке-солодке. І я думаю над тим, можливо, я би зробила трішки пілатес, порухала своїм тілом. Бо до цього, це поки в мене була хвороба, поки я хворіла, в мене не було сил, то були дні, коли я нічого не робила, а були дні, коли я лежала весь день, і я розуміла, що в мене вже болить спина. Я тоді робила йогу, буквально 7-10 хвилин, просто щоб порозтягувати свої м'язи, і робила ще МФР. Мій офіціальний реліз. З ролом ти прокатуєш свої м'язи на ролі і вони розслабляються. А сьогодні, я думаю, можливо зробити цей пілатес. Теж недовго. Буде видно. Поки п'ю протеїн. Я зробила тренування з пілатесу, боже, я так виглядаю жахливо, просто особливо волосся. Зробила 20 хвилин, але це вже разом з розминкою, з заминкою, тобто зовсім коротке тренування було. І я себе після нього відчуваю живішою себе. Але я дуже сильно, незважаючи на те, що тренування було легким і нетривалим, я так пітніла, я не знаю. Це завжди так, коли хворієш і коли жіночі дні або перед жіночими днями. Якось так організм реагує на це все. Тому я йду в душ.
Ми нарешті вийшли з маршрутки. Ми їхали 2 маршрутками. От, як тільки ми мали виходити з дому, мене з'явилось відчуття нудоти. І я думаю, ну все, як ми маємо доїхати, не знаю. Але їхати треба. Ну яка різниця, чи транспортом таким, чи таксі, все рівно треба їхати. І цей стан. Я намагалась себе відволікти від цього відчуття. Перше я думала про лимон. Я намагалась відчути цю гіркість, кислоту в роті. Потім про лайм. Я думала. Потім я вирішила себе відволікти тим, щоб звертати увагу на зелений колір по дорозі. От, і мені прийшла нудота. І добре, що вона прийшла, ця нудота, тому що коли ми зайшли в другу маршрутку, там від людей літнього віку дуже воняло. Поки з вами говорила, чоловіка загубила. Знайшла. Це його 2 роки хватило. Дуже добре, що нам треба було проїхати лише 3 зупинки, здається, бо я просто би не витримала. От. У мене є ще година 10 до візиту до Лора, тому ми вирішили зайти в Ашан і ще я хочу в Юск зайти. А основне, за чим ми в Ашан зайшли, це були фільтр-пакетики, чайні фільтр-пакетики. Ми їх ніде не могли знайти. Самі звичайні від Ашану. Зараз покажу. Ось. Ми їх ніде не могли знайти, тому купили тут, взяли тут. І ще я собі взяла шпинатний смузі з авокадом, бо я сьогодні нічого не можу їсти, в мене відкривається рот, хоча б смузі поїм. В Ашані є ось така штучка, боже, і такі бідні рибки, хвости пообкусувані. Боже, як мені їх жаль. Манюсики. Не можна так з рибками. Якщо вони їдять один одного, так не можна. Ой. Підіймаємось в Юск. Я, якщо чесно, не знаю, як ви мене чуєте, тому що я не чую себе на це вухо і мені здається, що я постійно кричу, тому я не знаю, як ви мене чуєте. Я наче говорю нормально. Боже, ми зайшли в Юск. Тут стільки всього, що я вже забула, про що ми приїхали. Ми домовилися з чоловіком, що я зараз походжу, подивлюся, що нам треба. Потім ми йдемо до Лора. Я йду до Лора, а потім ми повертаємось назад, бо ми не хочемо з цим всім йти до Лора. Я вже знаю, що нам потрібно. Я подивилася, нам всього треба 3 позиції. Я не люблю, насправді, скуповувати все, що треба і не треба. Я дивлюся те, що треба, і все. Я дуже швидко знайшла те, що треба. І зараз ми будемо просто ходити дивитись по Юску, тому що в нас ще є достатньо часу до Лора. Коли ми ще не обставили свою квартиру, то я любила ходити по таким магазинам, як Юск, гортати Ікею, щоб дивитися, які є позиції, обдумувати, чи нам підійде під інтер'єр, чи не підійде, надихатися. А зараз в мене вже такої потреби немає. Тому не люблю сильно гуляти і дивитися. Вийшли ми від Лора. З вухом, так як я і думала, це отит. І ще в мене правосторонній риносинусит. У мене лікування з 7 пунктів, тому зараз будемо купувати лікування. І додому, але ще зараз з чоловіком обговоримо нашу логістику, що, куди і як. Все, в аптеці забрали все, що треба, тепер ходи в Юск. Тепер ми в Юск, в Мастер-Зоу хочемо зайти і додому.
Після того, як ми повернулись додому, ми вже встигли відпочити, сходити на прогулянку з собакою. І от зараз ми повернулися, і я вам покажу, що ми купили в Юску і в Master Zoo. Нам потрібні були з Юску рушники, саме червоного кольору, тут більш такий бордовий. Я використовую зазвичай червоні рушники, коли жіночі дні, не треба думати про відпирання плям і так далі. У нас вже один є, але щоб було на зміну ще один взяли і відповідно там щось чоловік собаки виясняє. І взяли ще в комплект для рук, щоб було гармонійно, маленький для рук. От, це ми купили в Юску і ще купили підставку під взуття, ви вже її бачили. Ось, власне, така підставка. У нас таких є дві. Ось під взуття, але в мене є... Боже, собака принесла сюди іграшку. Я хотіла їх поставити ось так от три, щоб легше було перебирати. В самому Master Zoo ми взяли відповідно корм. Взяли зубну пасту для собаки і взяли спрей, щоб прискати на лапки перед тим, як йти гуляти. Також взяли сімпаріку. І ми це так скупилися, тому що нам прийшло повідомлення, що до дня народження нашої собачки нам дається такий промокод, не промокод, а знижка 20% на покупку. Вона дійсна лише один раз, її можна використати лише один раз, відповідно. І тому ми вирішили взяти ось це, що ми взяли. Добрий ранок. Не знаю, важко. Сьогодні взагалі немає сил ні на що. Цілу ніч снилися якісь такі сни дивні. Не знаю, я себе сьогодні почуваю настільки якоюсь розбитою, втомленою. Мене болить голова, вухо так і не проходить. Ну, звичайно, я тільки вчора випила 2 таблетки зі всього списку. Сьогодні вже почала пити антибіотики. І вчора я ще капала вухо. І от сьогодні я прокапала вухо. І я на нього так і далі не чую. Я тільки чую, як там б'ється моє серце. Максимально важко було встати з ліжка. Не хотілося вставати. Ми вже з чоловіком попили каву. Я поснідала вівсянку, як ви могли бачити. Я хотіла чогось смачного. Але, як зазвичай, ми беремо щось до кави, солоденьке, сирник, печиво, щось таке, то сьогодні, хоча в нас було печиво, але мені не хотілося зовсім печива. Я собі подумала, тоді я зроблю собі вівсянку солодку. Спочатку я думала її зробити з варенням або з медом, а потім згадала, що в мене є родзинки. Вирішила зробити з молоком і з родзинками. Сьогодні я робила ту, що запарюється, через те, що раніше я вам казала, що я будь-яку кашу варю. Чи вона швидкого приготування, чи не швидкого приготування, але вже так було, що я приготувала, що я буду їсти її декілька днів, потім я її не їла і просто ми викидали. Тому це переведення продукту, і тому я сьогодні просто запарила, сьогодні мені захотілось, тому я собі зробила цю вівсянку. Але єдине, що я можу сказати, що в мене вже набагато менше мене турбує нежить. Я можу вже вчора я не користувалася каплями і сьогодні не користувалася каплями, щоб розбити ніс. Щоб забрати закладеність носу, я можу дихати. Не так вільно, звичайно, але вже менше турбує нежить. Що теж
не може не радувати. От. Тому сьогодні ось такий ранок, лінивий, не знаю, що сказати. До речі, вчора я вам розказувала, що ми купили в Юску ще одну ось таку підставку, і я планувала ось так от їх горизонтально 3 поставити. Вчора я спробувала, і це дуже виглядає жахливо, тому що я думала, що вони якраз будуть на розмір цього килимка біля дверей, але ні, одна занадто далеко заходить за килимок, тому я залишила тут, як воно було, а поставила її сюди, цю підставку для взуття, тому що в нас була лише одна ось ця, і не завжди вистачало, щоб можна було поставити сюди взуття, бо ти не завжди носиш постійно одне і те ж взуття, тим більше, що в нас є окреме взуття для того, щоб гуляти з собакою. Тому я не засмучуюсь, і це навіть на краще вийшло, що ми купили цю додаткову підставку, і вона саме сюди встала. Бо раніше тут були, ну як були раніше, вони і зараз є, просто ось такі штучки. На них можна ставити взуття, але як би там не було, все рівно обсипається пісок чи щось таке на нижнє взуття, і це не дуже ок. Тому зараз ось так, і мені навіть більше подобається. І воно набагато зручніше і комфортніше. Тим часом чоловік поставив заварювати ще одну каву, бо нам захотілося ще кави в нашому такому стані ніякому, безсилому. Захотілося ще кави. То папучино. Так, я тобі лишу пить. Так. Я поділюсь, звісно, поділюсь. Так, тільки трошки пізніше. Я зроблю тобі окреме папучино. Ого, там ще молока трошки лишилось. А ну, Ріна, це для тебе папучино. Чекати, Ріна. Можна. Папучино. Ми йдемо з чоловіком купувати сир, бо я хочу дещо приготувати, а нам не вистачає лише одного інгредієнту сиру домашнього. Він не дуже сильно хотів кудись йти, але що не зробиш заради своєї коханої дружини? Чи не так? Нам сьогодні посміхнулась удача, і ми купили не тільки зернистий сир, але і сирник. Нарешті він з'явився у доброму сирі, бо чоловік вже декілька разів заходив і його там не було. Тепер нарешті він є. Сьогодні ми хочемо приготувати пундики, такі сирні пончики. Я пам'ятаю, що мама їх мені колись готувала, але ми просто їх раніше називали пончиками. В минулому сезоні, здається, Мастер-шеф в 12-му, там було так багато української кухні, і там готували оці сирні пончики, але правильна їхня назва – пундики. От, тому ми сьогодні будемо готувати пундики. Нам треба борошно, сир зернистий, олія для смаження, цукор і яйця.
Так, ось такі пундики в нас вийшли. Вони в нас вийшли саме такими, як є, через те, що в нас було цільнозернове борошно. Ось ми зробили Ріна, ні. Ми зробили просто не обмакуючи в борошні, просто сирний, і він отакий карявенький вийшов. А оце з борошном. От. Тому вони такі вийшли, ніби темний хліб, знаєте. От такі вони в нас вийшли. Тобі смачно пахне? Смачно пахне. Ми потім поділимось з тобою. Ми спробували. Мені дуже сподобалось, дуже-дуже смачні. Тобі як? Смачні. Не дуже-дуже, але норм. Ну, я люблю все з сиром, і мені це подобається, тому смачно. Я зробила легеньке тренування з пілатесу. Буквально це тренування в мене зайняло 20 хвилин. Сьогодні мені далося це тренування легше, ніж вчорашнє тренування, здається. Так, ніж вчорашнє тренування мені воно вдалося легше, але я розумію, що для більшого і для довшого там тренування в мене немає ще сил і енергії, тому що скоро жіночі дні, плюс хвороба дає своє, тому це більше такі тренування направлені на те, щоб трішки порухати своїм тілом, щоб відчути його трішки живішим. Ми вийшли на прогулянку. На вулиці холодно сьогодні. Дуже холодно навіть. Сьогодні мені вже набагато краще, ніж всі попередні дні. Вчора пішла спати десь в 10-й, по 10-й зовсім мені так хотілося спати. Я така відчувала себе настільки втомленою. Пішла спати, і мені такі дивні сни снилися. Мені снилося, що я вагітна, а я не хочу цього, тому що я п'ю купу таблеток, а я справді зараз п'ю просто жменю таблеток через те, що в мене є своє лікування біполярного розладу, плюс в мене ще з 7 пунктів лікування вуха, носа. І я така, і мені так страшно в сні. Але ці всі мої сни, їх дуже легко пояснити. Я якраз перед сном гортала Інстаграм і дивилася фотографії дівчинки, яка вагітна. Там дуже гарні такі естетичні фотографії. І я ще думала якраз, що я на ніч перевіряла, чи я всі таблетки за день випила. Мене ще чоловік перепитувався, чи я всі таблетки випила. І от воно мені все поєдналося і снилося. Яка красуня, чи красунчик. Ласка, відійди від собаки. Все, привіталася, все. Іди сюди. На цьому я буду завершувати це відео. Дякую, що були зі мною. Підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою. Будьте здорові, мирного неба і до зустрічі у нових відео.